Декольте показав. Я постійно в ньому хожу. Ну, ти постійно. А той кумен, якби ви з нього пожили, то ви б си молили, що мені не визволи мене від лукавого. Ваші копчені, бо це взагалі. Там глянь. Ага. Хочу прибіг. Дивились цей, дивились цього, Комарова. Заходь. Ото Комаров не нас. Ну, я, ну не важливо, смисл то теж. Але воно й то саме. Ну так, я ж кажу, що ж одне й те саме. Воно й то саме. А грибів можна купити трошки? Ні, не можна. Ні, не продаю. Хлопці собі. Такі є селе, давайте дівчатам робити. Дівчатам, давайте. Де можна гриби купити ваші? Там трошки ваші в лісі. Знаєте, ми йшли? Сидять тут ванна, дитина мала дома. Потім знову пішла в хаті, знову ванна виходить. То вона нарешті вникає тут хаті. Я в піде в хаті, то ти мене довів, я тепер чоловіка шукаю. Все би взяв ті люблю, що я. Це є бренд. Ну я це не трохи. Не трошки, добре бери, так би ви смакували. А ви стаси не їли? Ні, не їли. Це не треба, це так файно. Ні, це більш класний. Туди мої дрозд, там кажуть, події. Можна і пів. Моя вудома сайтейся. Треба то не готувати. Пурс. Пурс. О Боже, ти мені. Пурс. Я коня то. Здорово! А в цій сумці друга сумка. Тут другу сумку наш покладив зверху. І ні, того ти забув. Я розумію, то буде легше навіть. Ні, бо вона здувається вже. Я, ти там не будеш їхати? Це мені. Це верату я покладив. Ну то тримай. Тут за каблук зав'єгли з тими рухами, сумку закриєш, то можна, може закрити. І поклади зверху. Конь, а? Була.
А я погладь, дай ему хлебчика. Разный ближе, бля. А ну дай ему хлебчика, ще кусок. Я не боявся. Я нікого не боявся. Дай ти йому хлебчика, я хочу зняти. На, наше. Пінгамай. Ну дай. Але так повільно давай. Повільно. Ну йди повільно, дай. Це дівчинка чи хлопчик? Це дівчинка. Дівчинка запрягла. Файний банус роблять. Як це полонина називає? Росохата. Росохата. І запрошуємо на цю полонину всіх бажаючих. Приймають файний чоловік тут. Тут є. Завжди радий гостям. Ми вам рекламу зробимо трохи в інтернеті, добре? Дякую. То в мене так є реклама. Що не стає продукту на всіх. Так. Ну сир ми пробували, сир дуже смачний. Ну тепер ще банус попробуйте. І тоді. Зараз ми його пробуємо. Зробити аналіз. О, так, це ви то це вам? Ось. Там, де це сервітець. Получається, це то якби димахід. А куди воно буде йти інакше? Там немає, бачите? Ні. Ти тоді казав, що ти спав в стаї, що дуже димно було багато. Те, що вони так смачно їдять. Жінкайте, так? Смачненько. Тут ми знайшли таку маленьку цікаву хатинку. Тут, ви не повірите, можна спати.
зараз ми сюди проникнемо. Проникнемо і будемо тут спати. Опа. Привіт. Прикольно в грозу тут, напевно, спати. Є віконце. Віконечко є, провітриться. О, віконечко, що видно? Видно. Класно. Вже прийшло гаряче літо. Це класно. От така штука. Давай таку штуку. Тікаємо, поки нас ніхто не побачив. Були такі два кумети. У одного була гарна жінка, така якби ще, то. А другий кум каже: кум, я тільки се подивлю на вашу жінку. Це, вона хоче це чути, то. То лиш кажу: Господи, не введи мене в іскушення. А той каже: кум, якби ви з нею пожили, то ви б се молили, що не визволи мене від лукавого. Каже, чужа жінка файна, поки не своя ще, є? Ви то пісні знаєте? То про жінок ви то знаєте? Так, скажете. Не знаю, а ну щось. Наберіть у телефоні Космач ЗУС, бо так мене називають, співанки. Там, подивіться, який я співанник. Космач ЗУС. Так.